карася на душу сметані. Ну, а він такий смачний, що аж в роті тане. Ой, карасику, карась такий солоденький, а у нашому лимані ловиться такенький. Ой, карасику, карась, рипутю чудову, коли я усю поїм, жину водить знову. Фестиваль карася оголосити відкритим! Фестиваль карася започаткували в селі Іванівка завдяки місцевому жителю. Один із мешканців запропонував поставити пам'ятник карасю. Це нас здивувало. Але коли ми почали розмовляти, і дійсно, наш регіон виживав всі роки завдяки рибі. Але із цієї риби вижила в нас тільки вижив у нас карась. На цьогорічний фестиваль завітали не тільки місцеві жителі. Олександр Ороховський приїхав з Чернігівщини. Ми приїхали на змагання по футболу, але нас потім після змагань запросили на фестиваль в село Іванівку. Креативно, в першу чергу. Я перший раз опять таки чую про цей фестиваль і таке названня. Тому я думаю, що в цьому щось є. Тим більше, що продається риба, вариться уха. Це все з цим і зв'язано. Для гостей підготували святковий концерт, конкурс талантів, тематичні фотозони та ярмарок. Майстриня Ірина Припутнєва приїхала на фестиваль з Очакова. Єднання селян, що і люди об'єднуються, щось роблять разом, не сидять склавши руки. Всі взагалом сидять на кухні і жаліються на своє життя. А треба не сидіти, треба щось робити. І робити разом. Тільки разом ми сила. Співорганізаторка Наталія Лісовська вже вдруге готує на фестивалі юшку з карася за своїм рецептом. Спосіб приготування дуже простий. Перш за все ми закладаємо овочі, після того ми кладаємо славнозвісний наш карась, якому присвячений цей фестиваль. Далі ми готуємо окремо льок, це давлений часник, це укріп, це сіль, який потім по бажанню відвідуючих додається, і це придає юшці особливий смак. Такий у нас рецепт, дуже банальний, але від всієї душі. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.